Доброго ранку, панове. З вами, як завжди, у цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Передусім вітаю усіх працівників торгівлі з професійним святом. Для міжнародних перевізників розвиток цієї галузі економіки особливо актуальний. Ну, самі розумієте чому. Розпочну з найголовнішого. На Одещині триває реконструкція автомагістралі Одеса-Рені. Ця траса, у разі її капітального відновлення, здатна неабияк допомогти в роботі багатьом автоперевізникам, котрі працюють на румунському напрямку. Цими днями наша знімальна група проїхалася згадану дорогу, щоб з'ясувати, як же відбуваються ремонтні роботи і чи є шанс у наших перевізників вже найближчим часом скоротити свій шлях до південних рубежів Європейського Союзу. Ця автомагістраль є частиною європейського автомобільного маршруту Е-87 Одеса-Анталія. Також вона продовжує трансєвропейську транспортну мережу ТЕН-Т, а ще просто пролягає уздовж надзвичайно мальовничих краєвидів. Утім, подорожуючи дорогою сьогодні, у будь-які її переваги віриться з великими труднощами. Упродовж кількох років шлях планомірно руйнувався тими, хто ні в гріш не ставить встановлені вагові обмеження. Эти дороги, они не изношены, они уничтожены. Мы вот едем с вами уже 300 километров, дороги раздавлены, потому что в последние годы 70, 80, 90 тонн автопоезда – это норма стала. Зерновозы, нефтепродукты из Кили возили по таким вот, такие массы. Это разрушает дорогу. Может быть, не целенаправленно, но по бесконтрольности. И сегодня строить дорогу и бесконтрольно опять ее эксплуатировать, ну, это преступление. Сьогодні реконструкція автомагістралі Одеса-Рені є одним із урядових пріоритетів. Кілька найбільш уражених руйнацією ділянок уже відремонтовано. На інших роботи ведуться саме у ці дні. Ще низка ділянок очікують результатів тендерів, а деякі їх уже дочекалися. Вся траса Одеса-Рені поділена на 50 отрізків. Ці 50 отрізків будуть на тендере выставлено и, соответственно, произведены ремонтные работы. В этом году планируется 17 отрезков произвести ремонт дороги Одесса-Рени в общей сложности на 80 километров. Сейчас можно наблюдать 4 отрезка построенных. Один из них недозавершен, немножко осталось завершить, буквально чуть-чуть. 4 отрезка мы имеем дороги, которые действительно построились. 22 числа губернатор Михаил Саакашвили подписал договора со строительными компаниями, которые будут реализовывать этот проект строительства. То есть подписан на 8 участков. І планується, що до кінця року буде освоєно 17 участків. Цього, звичайно, недостатньо. Ми маємо фінансування з різних джерел. Це як і прямі бюджетні вливання, так і фонд регіонального розвитку, так і кошти, які отримані внаслідок реструктуризації кредитів «Укравтодору». Також мали бути надходження від митниці, цей митний експеримент, який спрямовується на дороги. Вимоги до підрядників надзвичайно високі. За словами експертів, щоб долучитися до реконструкції траси Одеса-Рені, компанія має продемонструвати свої досягнення упродовж останніх 5-7 років. А ще на неї покладаються гарантії з експлуатації траси. Звичайно, жодні технології не витримають тих навантажень, з котрими магістралі довелося зіштовхнутися останніми роками. Відтак, уже сьогодні, коли ремонтні роботи ще ведуться, слід подбати і про майбутнє збереження дороги. Мы работаем в этом вопросе. Также сейчас согласовывается со службой автомобильных дорог, чтобы установка была обязательно установка весового комплекса на трассе Одеса-Рени, чтобы эту трассу, мы ее очень-очень тяжело она нам дается, тяжело выбивается финансирование, и это будет очень большой проблемой, если ее просто перегрузом уничтожат. И поэтому мы за этим будем очень пристально следить и смотреть. Если будет он в день десяток автомобилей задерживать и соответствующие принимать меры, это сразу же дает эффект домино. Сразу же все перевозчики понимают, что попадать это крайне неприятно. Но не только перевозчики. Мы уже об этом говорили в министерстве. Да, грузоотправитель должен нести ответственность за то, что он перегружает автомобиль. Как в порту руководитель терминала контейнера, так и, допустим, на элеваторе тот, кто грузит или на зерном таку. Кто нагрузил такой вес –
он несет ответственность вместе с перевозчиком, и даже больше. И только тогда мы наведем порядок. А без наведения порядка нет смысла строить эти дороги. Чимало перевізників під час розмови із автором цих рядків зізнаються, вони б охоче і активніше використовували автомагістраль Одеса-Рені у своїй роботі, адже альтернативні маршрути через пункт пропуску Порубне, що в Чернівецькій області, або ж із вимушеним заїздом на територію сусідньої Молдови, довші і значно менш вигідні. Однак ними поки що доводиться користуватися. Перевозчик працює там, де є нормальні і хороші дороги. И для него, во-первых, это сохранность автомашины, это, как говорится, текучесть водителей, потому что по плохим дорогам они ездить не хотят, перерасход топлива идет, перерасход запасных частей и т.п. и т.д. Это все влечет за собой дополнительные расходы. Вот, что бы не хотелось, это все так. Все упирается в ту дорогу, которую вы сейчас видите. Вот, сейчас. А у вас часто рейсы как раз в этом направлении? Мы не, да, часто мы туда ездим и все остальное. Ездим через ту границу. Вот проблема там с в основном с молдавской стороны, с румынской стороны, там более или менее поборы не такие сильно большие. А с молдавской стороны поборы идут и хорошие поборы, понимаете? Украина очень много теряет из-за плохого состояния трассы Одесса-Рени. Сегодня транспортные потоки уходят практически все через альтернативный путь через Черновцы. Он очень неудобен. Он идет через украинские и румынские Карпаты. Маршрут в Южную Европу, который пролегал через Рени, через трассу Одесса-Рени, он самый короткий, самый удобный. И при минимальном вложении, при ремонте трассы Одесса-Рени, мы восстанавливаем все транспортные потоки через юг України через Одеську область. Окрім ремонту траси, на Дунаї неподалік Рені розпочалося будівництво поромної переправи. Роботи вже ведуться як з українського, так і з румунського боку. І наступної суботи ми детально розповімо про цей потенційно дуже привабливий і також бажаний для перевізників об'єкт транспортної інфраструктури. Ну а тим часом в Києві відбулося засідання українсько-азербайджанської двосторонньої комісії з питань автомобільних перевезень. Про перебіг дискусії дивіться просто зараз. Під час засідання було обговорено питання, пов'язані з автомобільними перевезеннями між Україною та Азербайджанською республікою. Зокрема, йшлося про квоту дозволів для перевізників з обох держав на нинішній та наступний роки. А ще про стратегічне визначення умов автоперевезень територіями України і Азербайджану в подальшому. Безперечним успіхом стало збільшення цьогорічної кількості азербайджанських дозволів для українських перевізників на 300 штук. Це на 14% більше від попередньо отриманої квоти. Крім того, сторони розпочали діалог стосовно введення нового транзитного виду дозволу. Він передбачає використання поромної інфраструктури Бакинського порту «Алят». Азербайджанська делегація погодилася розглянути цю пропозицію своїх українських колег. Про ухвалене ними рішення буде поінформовано вже найближчим часом. На завершення тет-а-тету його учасники підтвердили наміри докласти максимум зусиль для розвитку пасажирських перевезень між двома країнами. А тепер саме час переглянути добірку свіжих транспортних новин, підготовлених Службою інформації «Укравтоконтиненту». Китайська Народна Республіка стала 70-ю країною в світі, котра ратифікувала Конвенцію міжнародних дорожніх перевезень. За словами генерального секретаря МСАТ Умберто Депрето, відтепер система МДП сприятиме просуванню китайської ініціативи «Один пояс і один шлях». Цей проект спрямований на збільшення обсягів торгівлі і розширення співпраці на маршрутах великого шовкового шляху. Остаточно Конвенція МДП набере чинності в Китаї 5 січня наступного року. Уряд Азербайджану затвердив правила звільнення іноземних вантажівок від дорожнього податку та державного мита. Вони поширюватимуться на ті автомобілі, котрі прямують транзитом до Ірану та Туреччини. Однак умовою звільнення від податку є транспортування через Азербайджан за допомогою залізниці. Правила будуть чинними упродовж 3 років. Детальніше на сайті АСМАВ України. 1 серпня на вітчизняних митницях запрацює так зване «єдине вікно». Відповідні формальності для його запуску цього тижня затвердив Мінфін. За повідомленням чиновників, у контролюючих органів буде не більше 4 годин для ухвалення рішень щодо здійснення того чи іншого виду контролю. А це суттєво полегшить умови для ведення бізнесу. Міністерство інфраструктури почало розробку законопроекту про концесію автомобільних доріг. До підготовки цього документа залучено працівників Європейського банку реконструкції та розвитку. Чиновники зобов'язуються використовувати міжнародний досвід при написанні правил побудови та експлуатації платних магістралей. Концесійна дорога можлива лише тоді, коли є
аналогічний шлях чи паралельний безкоштовний. Можливо, трошки гіршої якості чи менше буде кількість смуг. По-друге, ми повинні розуміти чітко, що це прогнозований трафік, і держава не втрачатиме через невиконання своїх обов'язків перед інвестором. Ці ключові умови можуть бути розглянуті в 2017 році. Йдемо далі. Спостерігаючи за роботою українських чиновників, нерідко помічають, що окремі, нібито цілком прийнятні рішення, суперечать іншим. Причому у транспортній галузі це особливо помітно. Минулої суботи ми розповідали про явно необдумане рішення переглянути маршрути для перевезення небезпечних вантажів. На черзі не менш актуальний сюжет. Сьогоднішній приклад ухвалення сумнівних рішень бере початок ще з 2014 року. Саме 2 роки тому світ побачила урядова постанова, якою загальну допустиму масу вантажівки, що курсує українськими магістралями, було збільшено з 38 до 40 тонн. Нібито жодних питань. Перевізники вже давно виступали за узаконення саме таких правил. Та й європейська практика до цього підштовхує. Однак, збільшивши загальну масу вантажівки, урядовці чомусь забули про навантаження на вісь. Тоді скажіть, будь ласка, навіщо ви підготували проект постанови на загальну масу 40 тонн? Ви ж розумієте, що є загальна маса і розбивка на 3 пасіву півпричеп, він обов'язково буде перевантаження робити. Стоїть сьогодні інспекція. На вагах стоїть інспекція. Провіряє, опа, 40 тонн, хорошо. Але ж не може повне завантаження 40 тонн відповідати 22 тоннам навантаження на вісь. Арифметика проста. Навіщо ви це зробили? Для того, щоб всіх зупинити рішення. Міністерські чиновники пояснюють, що саме зараз у відомстві готується документ, котрий визначить перелік магістралей, якими усе ж таки буде дозволено рух транспортних засобів з 24-тонним навантаженням на вісь. Але втім той річ, що цей підготовчий процес також відбувається з постійними затримками. У 2015 році секретаріатом був підготовлений проєкт змін до цієї постанови, який дозволяв збільшити осьове навантаження. Протягом 2015 року було проведення декілька нарад з представниками як Укравтодору, так і з департаментом автомобільного транспорту, однак до цього часу це питання не вирішено. Було досягнуто попередньої згоди про те, щоб провести аналіз автомобільних дорог першої та третьої категорії та визначити можливість збільшення на них осьових навантажень. Однак за цього часу аналіз не був зроблений, і так все осталось, як і було. Основні магістралі сьогодні – Варшавка, ЧОП, Харків, Одеса, Київ, а вона потім виходить, скажімо, сюди на захід, тут можна спокійно приймати рішення. Чому? Тому що, говорячи про транзитність, коефіцієнт транзитності, який колись ми мали, 3,2%, так, Владимирович? Ми сьогодні маємо 1,2% в лучшому випадку. Або ми не говоримо, давайте, про транзитність нашої країни, або давайте ми зробимо так, як треба зробити. Давайте ми визначимо маршрути і напишемо, тут маса загальна така, навантаження на вісь така, то, що ви говорили. Давайте зробимо так. Давайте будемо як експеримент. Утім, поки що вітчизняні чиновники здійснюють діаметрально протилежні експерименти, котрі, на жаль, аж ніяк не сприяють нормальному розвиткові транспортної галузі. Власне, на цьому все. Мені залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.asmapinform.com. Поштова адреса Київ 04210, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму ми робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове. Бувайте здорові!